Це шматок з вальсу опусу номер 64 польського композитора Фредеріка Шопена. Його іменем названий Варшавський музичний університет. А так виглядає Академія музики імені Яна Сібеліуса, видатного фінського композитора. Це місто Гельсінкі. А це Торонто, школа музики імені Глена Гульда, видатного канадського піаніста. Москва, консерваторія імені Петра Чайковського, видатного російського композитора. І нарешті Київ, Національна музична академія імені Петра Чайковського, видатного російського композитора. Тут би мала бути завіса. Завіса нашої української меншовартості. Але почекайте, це ще не все. На тлі війни з Росією і до русифікації України, перейменування вулиць, установ і знесення пам'ятників російським імперцям, які українців за людей не вважали, відбувається засідання вченої ради Національної музичної академії. Її учасники виступають за збереження старої назви і офіційно звертаються до президента та до Міністерства культури з проханням підтримати всі заходи для повернення Україні композитора з українським корінням для захисту його спадщини від використання її агресором як інструменту руйнації української сутності. Саме Петр Ілліч Чайковський мав відношення історично до створення спочатку Київського музичного училища, потім Київської консерваторії. І тому ми це дуже вдячні, ми це цінуємо його вклад в створення. І ми вирішили підтримати, і дійсно це важливо, тому що ми маємо повертати те, що належить Україні. Професори, викладачі та студенти природно обурилися і звернулися до ректора академії. Почалися запеклі дискусії, які перемістилися в медіа. Вчена рада відчайдушно намагалася притягнути за вуха історію про те, що Чайковський – українець. Цікаво, що думав про своє українство сам Чайковський? Мені кажеться, що я дійсно одарен свойством правдива, іскренна і просто виражать музика і то чувство, настроєння і образи, на які наводить текст. В этом смислі я реаліст і корінний русський чоловік. Може, це така фігура мови? А ні, ось іще. Я до страсті люблю русський елемент во всіх його проявленнях. Одним словом, я русский человек в полнейшем смысле этого слова. Я страстно люблю русского человека, русскую речь, русский склад ума, русскую красоту лиц, русские обычаи. Ну, будь ласочка, ну, можливо, він все-таки український композитор. Если я могу содействовать распространению славы русской музыки, не прямой ли мой долг бросить все и спешить туда, где я могу быть для своего искусства и своей страны? Це все цитати з листування Чайковського і росіянки Надєжди Філаретовни фон Мек, яка була його меценаткою. Але подумаєш, яка дрібниця. Чайковський вважав себе росіянином. Вчена рада Національної музичної академії знає краще. І на тлі цього маразму пам'ять про десятки геніальних українських композиторів тліє і консервується в межах вузьких бульбашок українських музикантів. І в нас, як країни, є вибір – займатися промоцією вже розкрученого на весь світ російського композитора Чайковського, який такої промоції не потребує. Адже для цього у нього є рідна Росія. Або ж вшановувати наших українських композиторів, розповідати про них світу. І робити це на базі головного музичного вишу країни. Я скажу нахабну річ. Українські композитори нічим не гірші за Чайковського. Ні на грам. Не такі розкручені так. Не такі відомі з огляду на відсутність незалежної держави впродовж століть, яка могла б їх популяризувати? Так, але не гірші, точно. Розпочнемо з українського композитора, диригента і одного з основоположників модернізму в українській класичній музиці. Це Борис Лятошинський, родом з Житомирщини. Він написав 5 симфоній, низку симфонічних поем, увертюр та інших творів для симфонічного оркестру. Лятошинський – це одна з найпотужніших і найвпливовіших постатей в історії українського мистецтва загалом. Якби мені треба було скласти десятку топ-митців України всіх часів, я б згадав Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українку і поруч з ними і Бориса Лятошинського. Для професійних музикантів це таке дуже банальне твердження.
але для більш загальної публіки ім'я Лятошинського залишається, ну, не дуже відомо. Просто послухайте, який масштаб у цієї музики. Це шматок його симфонії номер 3, яку композитор написав 1951 року. До речі, переназвати консерваторію іменем Лятошинського пропонує чимало українських музикантів, зокрема і працівників Національної музичної академії. А ось Микола Леонтович з Вінничини – найпопулярніший український композитор початку ХХ століття. Леонтович – майстер хорової музики та збирач фольклору. На його балансі понад 150 хорових обробок українських народних пісень. Але відомим він став завдяки Щедрику, композиції, без якої неможливо уявити Різдво, мабуть, в жодній країні світу. Merry Christmas. Merry Christmas. Писав авторські композиції, а ще реанімовував і рідкісні українські народні пісні. Послухайте, наприклад, його обробку народної пісні «Пряля». Або обробка народної пісні «Гра в зайчика». Доля композитора була трагічною. 22 січня 1921 року до хати батьків Леонтовича прийшов чоловік, показав посвідчення чекіста і попросив заночувати. Вночі він застрелив Леонтовича з гвинтівки, поки той спав. Українська музична спадщина також багата на творчість Якова Степового, автора хорових та інструментальних творів. Степовий був художнім керівником театру музичної драми, головним режисером якої був розстріляний згодом як український націоналіст Лесь Курбас. Сам Степовий помер в 1921 році від епідемії тифу, але композитор встиг залишити нам вишукану музику. Послухайте, наприклад, його прелюдію пам'яті Тараса Шевченка. Важко передати, що я відчувала, вперше слухаючи хорового композитора Кирила Стеценка, який також був священником Української автокефальної православної церкви. Йому також, до речі, загрожували репресії, але він передчасно помер від тифу. Чому загрожували репресії? Бо саме він був засновником республіканської капели УНР, яка була потужною зброєю під час боротьби України за незалежність в 17-21 роках. Послухайте шматок тепер моєї улюбленої колискової, яку виконувала оперна діва Бела Руденко. Її написав Кирило Стеценко. А ось перша визнана українська композиторка Стефанія Туркевич-Лук'янович зі Львова. Піаністка і музикознавиця.
В радянський час її роботи були заборонені державною владою. Через це в 40-х роках вона емігрувала до Англії. Ось одна з її симфоній. І нарешті Віктор Косенко – композитор, який більшість життя прожив в Житомирі. Косенко був дуже популярним у 20-30-х роках. До речі, 1928 року він гастролював Донбасом і виступав перед робітниками. «Почуваю себе багатішим і добрішим, адже робітники, що слухали нас, не мали можливості приїхати на концерти», – писав він про ці поїздки в своїх листах. Та в 1935 році його твори вилучили з продажу та з концертних програм. Його портрети також зняли з усіх музичних установ. Косенко очікував арешту. І це очікування його дуже мучило. В результаті він сам прийшов до НКВС. Його не заарештували, але після цього він прожив вже недовго і помер у 1938 році. Віктор Косенко залишив після себе десятки творів, які увійшли до Золотого фонду української фортепіанної музики. Послухайте, наскільки це прониклива лірика. Звісно, це лише маленький перелік українських імен. Більше про них розповідає Павло Гінтов. Я залишу посилання на його YouTube в описі під відео. 21 червня цього року з ініціативи ректора Національної музичної академії, поки що імені російського композитора Чайковського, відбулася відкрита дискусія щодо перейменування академії. В обговоренні взяли участь всі учасники освітнього процесу. Домовились далі дискутувати та обговорювати можливу зміну назви. Принаймні, я це так розумію. Для справедливості мушу додати, що деякі музичні навчальні заклади України шанують українську спадщину. Так, наприклад, Львівське музичне училище носить ім'я композитора Станіслава Людкевича. Або ж Харківський національний академічний театр опери та балету носить ім'я видатного Миколи Лисенка. Втім, мова, нагадаю, про головний музичний виш України. І сподіваюся, здоровий глузд переможе і назва Національної музичної академії вшанує все-таки когось із наших геніїв. На сьогодні все. Слухайте українську класику, підписуйтеся на мій канал, адже це потрібно для того, щоб він зростав і розвивався. Дякую усім глядачам і особливо патронам, хто вже допомагає. До речі, друзі, забула додати, що триває голосування за петицію щодо перейменування Київської консерваторії імені Чайковського. Так що ви можете також долучитися, адже наразі там достатньо мало підписів. Слава Україні! Підтримуємо наших героїв із ЗСУ. І до зустрічі наступного тижня.